І про цей фільм BBC, і про інші актуальні теми ми далі поговоримо із гостем нашої студії. Це Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Я радий вас вітати у студії, пане Валерію. Отже, в Кремлі вже прокоментували цей фільм BBC. Пісков сказав, що Джонсон нібито щось або не дочув, або не так почув. Хтось вже каже про те, що, можливо, не так переклали. Це справді можуть бути складнощі перекладу? Чи Путін насправді так себе переоцінював, що, по суті, погрожував іншій ядерній державі ракетами, хай навіть і жартома? Знову ж таки, говорити про те, що ця словесна конструкція зі слів Бориса Джонсона мала місце, складно. Ну і, направду, так самі журналісти кажуть, ми це перевірити не можемо. Західна преса так говорить. Але не довіряти Борису Джонсону не можна, бо головне зараз посили риторика, яку він озвучить, тому що сьогодні Вашингтон Пост ще на доповнення цього фільму виходить пояснення Джонсона про те, що ми допустилися помилки в тому плані, що не допомагали Україні стати членами Північно-Атлантичного альянсу. Це дуже важливий зв'язок, тому що в цій конструкції, коли Джонсон озвучує тезу про те, що ми допустилися помилки, абсолютно могла мати місце погроза Путіна Борису Джонсону ядерною зброєю. Можливо, не ядерною, балістичною ракетою, врешті-решт, будь-чим. Тобто, думаєте, він на повному серйозі це робив? Я думаю, що так. Путін розумів, як на мене, можливість швидкого захоплення України на тлі того, що він переконав Захід не допомагати Україні в військовому плані. Це для нього було найголовніше, тому що він чудово усвідомлює, я навіть цьому не сумніваюся, що йому складно і непросто воювати проти країни, України, яка сьогодні озброєна натівською зброєю. Ми зараз говоримо не проти НАТО, а проти натівської зброї. Це найважливіший момент. Безумовно, що вступ України до НАТО, бо ПДЧ означав би що? Абсолютно переведення ВПК на інші рейки. Західного зразка. Це надскладна ситуація, надскладне завдання для всього російського військово-промислового комплексу, яке залишається часами Радянського Союзу. Тому тут і є помилка. І оцей весь фільм, як на мене, він дуже цікавий з точки зору саме авторства озвучення тез, які нам абсолютно всім давно зрозуміли і очевидні. Тому що ми не ставили під сумнів мілітаристські наміри Путіна з часом окупувати певні території. Ми мали по факту це 14-го року. Звісно, що ну я особисто і мало хто там вірив у повномасштабне вторгнення. Так, тому що з усіх фактично якось прасок і чайників лунала одна теза, навіть від західних наших партнерів, що цього не буде. Нам це говорили, не буде. Пізніше, лише перед 24 лютого, з'являється інформація, політика активно публікує, але ну, сприйняти це було доволі складно. Нині це абсолютно по-іншому виглядає, коли ми ці тези бачимо. Тому, я думаю, саме в цій частині цей фільм корисний, а те, що Путін такі наміри і таке говорив, мав наміри, і таке міг говорити, я не виключаю. Абсолютно. Інша справа – реакція Піскова, який дуже швидко, фактично, устами Піскова Путін повідомив, скажімо так, про те, що ні, це неправда, цього не могло бути. Я так думаю, що в нинішній ситуації це говориться про те, що Росія відчуває свою слабкість перед військовою потужністю України, яка отримує потужне озброєння з країн Північно-Атлантичного альянсу від західних партнерів. Саме це є причиною, тому він так і говорить. Тобто ви думаєте, що Путін виходив взагалі з неправильних вихідних даних, він неправильно оцінював, ну, зрозуміло, що він недооцінив Україну, але він не очікував, і що Захід буде підтримувати Україну? Я абсолютно цьому переконаний, бо в цій частині треба згадати неодноразові проведені Мюнхенські конференції з питань безпеки, які, на яких обговорилося саме наше можливе членство в Альянсі. Ми весь час констатували факти відмови НАТО взагалі нас приймати до свого союзу. Для Росії це було визначальне. Дуже довго, і Борис Джонсон навіть це підтверджує, він заспокоював Путіна, що окей, нічого не буде, Україну в НАТО приймати не будуть. Нам постійно говорили наші західні партнери про те, що єдиний шлях правильний – це нейтральний статус України, аби не дратувати Росію і Путіна. Чимало українців вже до цього сценарію схилялися, єдине, що ми просили – дайте нам безпеку, раптом що. Тому я і не випадково роблю висновок про те, що Путін розумів, знав, був переконаний в тому, що Захід не дасть нам зброї. Тобто, по суті, Захід його переконав в тому, що допомога Україні. Ну, звичайно. Ну, це робилося впродовж дуже багатьох років. Коли я зараз говорю про Мюнхен, я згадую промову 2007 року, якщо не помиляюсь, чи 2008, зараз можу помилятися, Путіна, коли він сказав, що Україна – це не країна. Тоді було це сказано. Коли Україна, він переконав, не може бути членом Північно-Атлантичного альянсу, він отримав позитивну відповідь на це. Все.
Лише минулого року восени змінилась позиція Німеччини, це дуже важливо, по відношенню до Росії. І саме цієї очільника Хоцгена в Мюнхенській безпековій конференції, який сказав, що ми тепер чудово розуміємо, що Росія нам ворог, а Україна має бути членом НАТО. Ну, це абсолютно інші посили. Їх не було, навіть з 24 лютого, рахуйте, більше ніж півроку про це не говорилося. Тому абсолютно очевидно, що Путін мав гарантії того, ну, вони звучали неформально, звичайно, на папері, а мав гарантії того від західних партнерів, ну як, від західного світу, перепрошую, вони не партнери йому, що Україна не буде отримувати потужної військового озброєння. Звісно, передані перед початком масштабного вторгнення «Стінгери», «Джавеліни», вони відіграли ключову роль, важливу роль в тому, що ми стримали військову агресію. Але ну, для Путіна абсолютно було очевидним, що маючи військову потужність дуже велику в плані кількісному, він міг саме кількістю захопити Україну швидше. Якби нам не надавали зброю, нам було б дуже складно. Ну, але зараз нам цю зброю надають. І важке так. Озброєння, і по танках ми бачимо ситуацію, як змінилася. Йдеться там навіть про F-16, можливо. Як, чи можна сказати, що ці поставки, чи змусять вони Путіна до переговорів з нами? Я маю на увазі до справжніх переговорів з виведенням військ з нашої території, а не до тих переговорів, про які він говорить. Ну, питання надскладне, перепрошую, звичайно, тому що залізти в голову Путіну складно. Те, що ми бачимо зараз ну, на поверхні, це лише одна картина. Я говорю, допускаю один із варіантів, який може мати місце найближчим часом в цьому році. Потрібно просто згадати от, хронологію подій військових тактичних рішень, тактичних, навіть не стратегічних, Путіна, саме Путіна, щодо їхньої так званої спецоперації в Україні. Перед Новим роком мало місце, починаючи з часу часткової мобілізації, створення приватних військових компаній на Росії, які безпосередньо брали активну участь, Бахмут, Солідар і інші напрямки, які зазнали поразки. Дуже серйозні поразки, вони виснажені. І на це ставка змінена, і зміна саме Суровікіна Герасимовим, це очільником Генштабу Збройних сил Російської Федерації, вказує на те, що вони повертаються до попередньої стратегії. І якщо пригадувати історію дуже потужного, масованого військового контролю, вогневого контролю за правобережжям Херсонщини, коли тоді під тиском ЗСУ було росіянами ухвалено рішення про виведення військ з правого берега, вони просто звідти втекли, то я абсолютно допускаю той варіант, що на сьогоднішній день саме під тиском, подальшим тиском ЗСУ за допомогою західної зброї, може бути ухвалене рішення про відведення військ. Я не знаю, на які межі, на які території і так далі. Тому що, ну, направду, кількість тих мобілізованих, які знищуються кожного дня за допомогою саме силами ЗСУ, ну, вона просто вражаюча. І я далекий від думки про те, що військове керівництво Росії під командою Путіна зможе постійно поповнювати мобілізаційні ресурси, які вони сьогодні воюють. Якийсь певний момент може відбутися таке рішення, яке буде не залежати навіть від Путіна. Зверніть увагу, що історію з Херсонщиною, правобережжям, Путін ні разу не коментував. Тому я більш ніж переконаний, що саме це рішення про відведення військ з правобережжя Херсонщини було ухвалено не Суровікіним, а саме Шойгу з Герасимовим, коли вони переконали Суровікіна, в тому числі, бо він тоді був командувачем фактично всієї цієї операції в Україні, зробити це. Тому і такі рішення можуть бути і надалі. Тепер ми виходимо на позицію, яку ви говорите про переговори. Чи можуть вони на цьому тлі відбутися? Так, можуть, але є проблема одна, що конкретно про переговори має вже ухвалювати рішення сам Путін. Як він це подасть для російського електорату, питання залишається відкритим, тому що на носі в нього вибори 24-го року. Він на них також може, мусить йти, але вибори і в Сполучених Штатах Америки, і в Росії, і в Україні в 24-му році. Тому тут фактично весь світ готується до цього процесу. І є передумови говорити про те, що можуть бути такі переговори. Але, знову ж таки, тут питання вже до нас, до українців. Тому що, коли ви говорите, запитуєте дуже слушно про західну зброю, чому вона пішла, да, чому переломився момент, ситуація. Дуже потужна мобілізація українців. Ну, ми такі за своєю природою, що коли є ворог, ми єднаємось. Коли його нема, ми між собою сваримось. Це окей, це нормально, ми такі є. Тому тут Путін не дорахував. Про це вже говорили 100 разів. І відтак, якщо, до прикладу, будуть виведені війська Російської Федерації не на кордон 91-го року, як ми це сприймемо? І тут багато в чому залежить рішення саме військового керівництва, політичного керівництва України не від них самих і від західних партнерів, а й від українців в тому числі.
Ви кажете, що невдачі на фронті і ці величезні втрати, що це може вплинути на вибори у Росії. Але ж ми знаємо, як там відбуваються вибори. Ну, як це може вплинути? Вплинути в тому плані, що йому доведеться припиняти до певної міри активні військові дії, для того, щоб провести формально ці вибори. Я саме це маю на увазі. Вони, звісно, на його підтримку не вплинуть. Йому буде достатньо тієї машини потужної, яка створена режиму, військово-політичного керівництва, керівництва внутрішньої безпеки, поліції і так далі, для того, щоб просто примусити людей провести формально ці вибори, і його переоберуть. Але йому треба не стан війни, я більш ніж переконаний в цьому. Але є один нюанс, знову-таки, другий сценарій, за яким може рухатися події на Росії. Це повне оголошення військового стану, тоді далі він залишається при владі, виборів ніяких не буде. Да, і він абсолютно буде і далі правити. Втім, знову ж таки, друзі, ми, як на мене, моя особиста думка, дещо переоцінюємо мобілізаційні можливості Росії. Направду, там 25 мільйонів нам заявляють мобілізаційний ресурс. А тепер зверніть увагу, статистика офіційна, скільки втекло росіян з території Росії. Більше 1 мільйона. Це і чоловіки, і жінки, чоловіки призовного віку. На сьогоднішній день є чітка інформація від наших західних партнерів, Єнса Столтенберга і інших, які говорять, що період часткової мобілізації вересня місяця Путіну вдалося мобілізувати не 330 тисяч, а трішки більше 200 тисяч. Це дуже суттєва різниця. Так. І, бо взагалом то заявлялося про те, що він мобілізує понад 1 мільйон осіб. Сьогодні вони, ну от Пісков, до речі, підтвердив, що продовжується мобілізація. Вони починають добирати людей. Але, знову ж таки, наскільки потужно і ефективно це буде здійснюватися, коли самі росіяни ставлять запитання вже, ну, звісно, вони не до суті цієї війни, а до процесів всередині. Чому не забезпечують їх амуніцію? Чому їх відправляють неозброєними вбивати українців? Там зараз у пропагандистських шоу навіть з'явилися питання, чи взагалі потрібно було починати цю спецоперацію навіть до цього. Тому дискус міняється, і на даному етапі я не виключаю, от, повертаючись до першого сценарію розвитку подій на Росії, Путін може сказати лише одну таку річ. Ви знаєте, ми досягли успіху, ми виводимо наші війська, НАТО отримало по зубам, в особі українців. Ну, да, це смішно виглядає, але, знаєте, москалі з'їдять це. І тепер ми будемо боронити кордони Росії по кордону уже новому із НАТО. Звісно, він отримує певні репутаційні мінуси, але пропагандистська машина своє відпрацює і його далі переберуть на наступний термін. Або ж відбудеться транзит влади. Щодо НАТО, хотілося б продовжити цю тему, але після короткого сюжету йдеться про турецьку пропозицію. Офіційна Анкара натякає, що вона готова розглянути заявки Фінляндії і Швеції на вступ до НАТО, але окремо одна від одної, і схвалити лише фінську. Чому так і як на такий розвиток подій реагують у Гельсінки, Стокгольмі і Брюсселі, розкаже Тетяна Логунова. Травень минулого року посли Швеції та Фінляндії при НАТО передають генсеку Альянсу офіційні заявки на вступ. Після повномасштабного нападу Росії на Україну ці дві держави вирішили покінчити з епохою нейтралітету та приєднатися до Північно-Атлантичного Альянсу. Разом і одночасно. Усі союзники згодні, що розширення НАТО є важливим. Це історичний момент, який ми повинні використати. А потім більше ніж півроку шведи та фіни вели переговори з Туреччиною, яка висунула до обох держав низку вимог, погрожуючи заблокувати розширення Альянсу. І ось новий поворот. Офіційна Анкара готова дати зелене світло, але лише фінам. Про це натякнув президент Реджеп Ердоган. Якщо буде потрібно, ми можемо дати іншу відповідь щодо Фінляндії. Швеція буде шокована, коли ми дамо іншу відповідь щодо Фінляндії. Звісно, у разі, якщо Фінляндія не зробить ту саму помилку. А потім слова президента підтвердив і головний дипломат країни. Ми можемо оцінити фінську та шведську заявки окремо, якщо НАТО та ці країни ухвалять відповідне рішення щодо цього. Претензій до Швеції у турків чимало, та не погоджуються видати більше сотні людей, яких Анкара підозрює у зв'язках з робітничою партією Курдистану, організацією, що Туреччина вважає терористичною. А нещодавній інцидент біля посольства Туреччини у Стокгольмі вкрай зіпсував і без того прохолодні відносини між країнами. Більше тижня тому біля дипустанови відбулася антитурецька акція, під час якої скандальний ультраправий данський політик Расмус Палудан спалив Коран. Анкара відреагувала миттєво, зупинивши переговори про вступ до НАТО.
Очевидно, що люди, які допускають таке богохульство біля нашого посольства, не можуть розраховувати на нашу підтримку щодо вступу в НАТО. Натяк Туреччини на можливість окремого розгляду заявок вже прокоментували фіни. Вони так не хочуть. І йдуть до НАТО, як і раніше, разом із сусідами. Я все ще розглядаю саміт НАТО у Вільнюсі, що відбудеться у липні, як важливий етап. І сподіваюся, що обидві наші країни будуть прийняті до Альянсу. Є новини із Будапешту. Угорщина – друга країна, яка теж не ратифікувала шведську та фінську заявки на вступ до НАТО. Обіцяє зробити це в лютому. Зелене світло дадуть обом державам. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини. Отже, пане Валерію, ми бачимо, що Ердоган зараз в НАТО поводить себе, ну, фактично так само, як Орбан в ЄС. Чи піде, як ви думаєте, чи пожертвує НАТО вступом Швеції заради його якихось амбіцій? І чи є у них якісь важелі впливу на нього? Я не виключаю такого сценарію, тим паче фіни сказали, що вони нібито готові вже навіть без шведів вступати, хоча, ну, з самого початку треба згадати історію, принципово була подача навіть в один день. Да, заявка на членство НАТО. Це і картинка гуляла. Вони зараз кажуть, що вони хотіли би разом, але можливо. Ну, звичайно. Є, ну, тут особливо зіграло роль останній інцидент зі спалюванням Корану у Швеції, саме перед посольством Туреччини. Ну, відповідно, це загострило відносини, безумовно. Але те, що там московські ноги стирчать і вуха з цієї всієї історії, абсолютно очевидно. Тим паче сам цей автор спалення Корану, він відомий тим, що він і до Росії приїздив, і дещо в певній мірі толерує, знаєте, таким нацистським поглядом. Ну, це важлива деталь, треба її розуміти. Тому Туреччина тут шукає привід для загострення. Я не виключаю, що це навіть була спецоперація, разом продумана із турецькими спецслужбами і російськими. Я зараз абсолютно свідомо це говорю. Тому що для Туреччини дуже важливо зараз використати інструменти торгів. Туреччина, згадаємо, буквально перед Новим роком військове командування разом із політичним оголошувало про початок наземної операції в Сирії. Але якось так з інформаційного поля ця історія зникла. Туреччина на сьогоднішній день у військовому плані не готова до повноцінного проведення цієї спецоперації, де в неї різні інтереси з Росії. Тут дуже цікавий момент. Тобто інтереси переплітаються в одних місцях, а інші в різних. Що стосується Північно-Атлантичного альянсу, у Ердогана банальні торги за збільшення військової потужності, отримання літаків і іншого озброєння. Ми знаємо, що Туреччина спочатку потрапила під санкції через нібито закупівлю комплексів С-400 із Росії. Це все знову ж таки свідчить про те, що Ердоган якось так, да, вибачте, за дивним збігом обставин залишається поза стратегію всієї політики Північно-Атлантичного альянсу, переслідуючи особисті мотиви розширення фактично свого владарювання на Близькому Сході. Але Близький Схід, наскільки складна конструкція, де Ізраїль, де Іран, де Саудівська Аравія, де і курди, які проживають уже багато років без своєї території, яких прихистили шведи, отут я не випадково згадую, вказує на те, що поле для перемовин між Ердоганом і Північно-Атлантичним альянсом ще залишається. Але й один суттєвий момент, за допомогою якого дуже часто переконують лідера Туреччини ухвалювати відповідні рішення. Це Джо Байден. Просто пригадаємо історію минулого літа, коли саме на черговому саміті Альянсу, де розглядалося північно-атлантичне питання про вступ фактично Фінляндії та Швеції до НАТО, була розмова, бесіда Ердогана із Джо Байденом в приватному форматі, після чого Ердоган миттєво змінив свою думку. Він сказав, окей, Фінляндія і Швеція будуть в Північно-Атлантичному альянсі. А що там могло такого бути? Ну, ми ж не можемо здогадуватися, розумієте, але, мабуть, Джо Байден знайшов інструменти для переконання. Мабуть, це стосувалося і можливо, зняття якихось санкцій, можливо, підтримки військової на Близькому Сході, Туреччини і так далі, тому подібне. Інструментів у США чимало для того, щоб, ну, когось в чомусь переконати, і справедливо вони це роблять, і це треба робити. В тому числі і Туреччина, яка, наприклад, ну, має різні погляди на співіснування з тієї самої Греції на Кіпрі. Ну, тобто в них, я на цьому акцентую, щоб ми розуміли, що Туреччина вибивається з загального контексту, хоча є членом Північно-Атлантичного альянсу. І зараз основне завдання, звісно, що всіх членів альянсу переналаштувати саму Туреччину. Можливо, в очікуванні вже майбутніх президентських виборів Туреччини, які також відбудуться зміна влади, тому що, ну, складно заперечити, що Туреччина не допомагає Україні.
Ви думаєте, там може відбутися зміна влади? Я не виключаю цього. Тим паче невдоволення турками саме Ердогана, політики Ердогана, і воно присутнє. Суттєвий економічний спад на Туреччині. В Туреччині, шалені інфляційні процеси. Це до певної міри дійсно викликає невдоволення у самих турків. Я не говорю, що воно носить масовий характер, але це може бути. Знову ж таки, питання війни в Сирії. Чи всі будуть нормально відноситися до того, що Туреччина продовжує агресивні дії на території Сирії. І я розумію, що сьогодні відкриваються нові можливості, коли Росія виводить свої війська звідти, порити з тим. Знову ж таки, у нас багато є питань для обговорення і самих турків. Тому, що стосується майбутнього членства, наприклад, Фінляндії в НАТО, я не виключаю, що це може бути одноосібне входження, а шведами питання просто вирішиться дещо пізніше, після того, як, наприклад, зміниться влада в самій Туреччині. Знову це такі гіпотетичні припущення. Але як щодо нас, якщо, наприклад, не вдасться вмовити Ердогана, і він таки заблокує вступ Швеції, чи не стане це небезпечним прецедентом, наприклад, для того ж таки Орбана, який потім заблокує так само вступ України до НАТО? Знову, друзі, я думаю, що ми підійшли до питання зміни регламенту роботи цих структур. Абсолютно схожа практика в Європейському Союзі. Проблематична практика, коли Орбан, наприклад, блокує надання військової допомоги. Але в певний момент він змінює своє рішення. Ердоган в певний момент змінює своє рішення. Є присутні торги. Абсолютно очевидні, вони на поверхні. Єдине, що ми не знаємо достеменно предмету цих торгів. Для Угорщини це газ із Росії і нафта. Так, для Ердогана це може бути військова допомога або можливість придбати сучасні літаки винищувачі класу F. Тобто тут знаходять інструменти різні важелі впливу на ухвалені рішення. Тому це саме стосується і з Туреччиною. Надалі будуть шукати два шляхи вирішення, як на мене, або задобрить шляхом там передачі певного озброєння, або змінять регламент ухвалення рішення. Я цього не виключаю. Ну, хоча щодо регламенту тут складніше. Важко зараз переналаштувати, до прикладу, країни-члени Альянсу в тому, що вони можуть відмовитися від консенсусного ухвалення рішень. Це дуже потужний інструмент впливу, коли ти там одним голосом можеш заблокувати будь-що. Коли там 30 країн за, а ти кажеш, ні, я проти, і все це стало. Втім, знову ж таки, ми не повинні скидати з важелів з того, що зміна політичних еліт відбувається. Яскравий приклад – Чехія. В Угорщині буде те саме, як на мене. Туреччина також. Вибори йдуть, демократичні процеси відбуваються. Сьогодні на тлі війни проти України, Росії, для багатьох приходить усвідомлення інших реальностей. Те, що дійсно треба зараз дивитися не на Схід, а дивитися на Захід, де дійсно, який несе більш демократичні цінності, свободи і так далі, і можливості розвитку і спокійного життя. А імперські амбіції, знову ж таки, Росії, Китаю, Китая зараз трішки так нібито на задньому плані, Туреччини, імперські амбіції, це не добре для світу, вони можуть бути згубними. І так ми й говоримо, що перспектива зміни думки є, і вона полягає, як на мене, в тому числі в політичній площині. Ну, наш міністр оборони Резніков каже, що ми де-факто вже в НАТО, він зробив таку заяву, але коли і за яких обставин може статися, щоб ми стали нарешті де-юре в НАТО? І які реформи нам ще треба провести для цього? Ну, знову ж таки, дуже слушно було зроблено дію урядом України, це підписання заявки на членство в НАТО, яка відбулася в серпні-вересні минулого року, підписували на камери Шмигаль, Стефанчук із Зеленським. І так само було подання заявки на членство в ЄС. Не скористатися цим моментом просто не можна. Ми дійсно маємо для себе цинічно використовувати зараз ситуацію для того, щоб отримати більше преференцій і від Європейського Союзу, і від НАТО. Що стосується НАТО, в мене стільки переконання в тому, що ми будемо членом Альянсу, але коли завершиться війна. От просто. Вже далі це буде проста формальність. Складно не погодитися з Резніковим в тому плані, що ми маємо чимало зразків уже тут військового озброєння стандартів НАТО, про що раніше ми навіть мріяти не могли. Ну, такої дискусії не велося. Сьогодні вони по факту є. Я навіть далекі від думки про те, що і літаків у нас не буде. Літаки будуть, питання лише часу. І танки будуть, і все решта. А це означає, що оцей психологічний бар'єр, який існував раніше, якщо ми поставимо, то Росія нападе, він уже знятий.
зброя надається для того, щоб відбивати російську агресію. А далі, за логікою речей, Україна просто зобов'язана стати членом НАТО. Для Північно-Атлантичного альянсу українська армія, Збройні сили України просто будуть взірцем і практичним консультантом того, як здійснювати відбиття будь-якої агресії в усьому світі. Я більш ніж переконаний, що нікого іншого просто немає. Просто немає. Тому тут за логікою речей навіть вже по-іншому бути не може. Північно-Атлантичний альянс буде зацікавлений в нас більше, ніж навіть ми в ньому. От надалі більше. Сьогодні так, співпраця дуже важлива. Тому до це питання навіть, я думаю, що дискутувати. Не те, що не варто, але просто для усвідомлення ситуації це очевидний факт, так буде. А от голова нашої розвідки Кирило Буданов каже, що ми маємо бути в НАТО, щоб системно ослаблювати Росію. Як саме ми будемо її ослаблювати, будучи в НАТО? Адже Росія вже давно межує з кількома країнами НАТО. Це не сильно її ослабило. Як ми будемо ослаблювати надалі? Справа в тому, що, як на мене, тут може бути кілька алгоритмів, кілька, точніше, напрямків, як то можна буде робити в перспективі. Це, насамперед, збільшення військової потужності України по кордону з Росією. Це до великої міри буде сприяти тому, що Росія буде, 5 разів подумає, от реально, вже перед тим, як почати чергове вторгнення. І наступним моментом може бути саме санкційна політика, яка дуже суттєво обмежить технології з виробництва нового сучасного озброєння на Росії. На даному етапі, треба сказати, що санкційна політика не дуже ефективна, тому що все-таки Росії вдається отримувати компонуючі матеріали, компоненти для виробництва тих же самих крилатих ракет, балістичних ракет, потроху вони їх виробляють. Це означає, що санкційна політика, вона не однаково діє до всіх. Тобто знаходять шпарини і її обходять. Тому в цій частині саме присутність повноправного члена Північно-Атлантичного альянсу по кордону із Росією, і дуже було б класно, щоб цей кордон у нас на півночі проходив не з Білорусі, а щоб Білорусь проводила такий самий кордон з Росією. Я дуже мрію про те, що там Лукашенка скинуть, і Білорусь також стане членом Північно-Атлантичного альянсу. Що робити? Ми мусимо жити, мусимо бути такими в умовах війни. І це до суттєвої міри буде послаблювати Росію. Просто закриття її кордонів. Буквально вчора одна з пропагандисток Симонян опублікувала, можливо, позавчора відео, яка показувала, дивіться, оце ось телефони, да? І все решта, цього в нас не буде. Ми повернемося в 91-й рік. Це було показово. Те, що на Росії, ті, в кого є мізки, але які налаштовані пропутінські, вони усвідомлюють наслідки цієї санкційної політики. І це буде суттєво послаблювати їх військово-промислові потужності. Тому що, як можна говорити про ефективність російської армії, коли вони із Лаосу отримують танки Т-34? Т-34. Навіть наші військові, які, наприклад, там я мав нагоду спілкуватися з ними, показував цю інформацію, вони навіть не вірили в це. Вони самі просто були вражені тому дну, до якого сьогодні котиться Росія. Тому, я думаю, саме це мав на увазі Кирило Буданов. Пане Валерію, ще пару тем хотілося б з вами говорити. Серед них це кадрові зміни, останні у нашій владі. Кадрові ротації, вони продовжаться, принаймні про це пишуть у ЗМІ. Після відставки заступників міністрів минулого тижня та голів обласних адміністрацій прогнозують хвилю нових звільнень. Імовірно, ці перестановки можуть бути пов'язані із загальним скороченням Кабміну і злиттям міністерств. Але наразі все це на рівні чуток і офіційного підтвердження поки що немає. Останні відставки там заступників міністрів, у нас заступника генпрокурора відправили у відставку, привітали у США, привітали у Європі. На вашу думку, тобто це означає, що вже жодної небезпеки для надходження західної допомоги для нас немає? Правильно? Її не буде, друзі, небезпеки. Я дещо хотів би розділити, особливо на тлі того, що буквально кілька днів тому до України приїхала місія інституту, який створений Сполучених Штатів Америки, буде слідкувати за наданням фінансової допомоги матеріальної Україні. Для глядачів, щоб розуміли, за офіційною інформацією вже USAID, то минулого року Сполучені Штати Америки, починаючи з березня до грудня місяця, надали Україні 113 мільярдів допомоги. Тут і військова допомога, і гуманітарна, і позаурядова допомога. Це величезна цифра. І абсолютно справедливо, що американці будуть перевіряти, як ці гроші використовуються. Це нормальна історія. Це гроші їхніх платників податків для того, щоб встановити, що ці гроші використані правильно,
прозоро, не було корупційних діянь, і Америка буде нам допомагати і надалі. Але звернімо увагу, робота цієї місії триває з червня минулого року. Тобто ми там публічно не знали, да? Але така деталь зараз з'явилася. Це означає, що за цей період, навіть на цих озвучених вами слушно корупційних скандалів, допомога від американців не зменшилася. Вона навпаки збільшується. Останні пакети обчислюються 2,5 мільярди, да? І надалі ми говоримо, і танки «Абрамс» їдуть, і так далі, тому подібне. Буквально нещодавно проведені перемовини з Ізраїлем, держсекретаря США для того, щоб збільшувалася військова допомога Україні, ми поки що не знаємо деталей. Нещодавно представники Північно-Атлантичного альянсу були в Південній Кореї, яку переконували також, що Україні треба допомагати. Тобто США долучається до цього процесу дуже активно. І якщо ми говоримо про те, що корупція якось вплине на допомогу Україні, ні, ні, і ще раз ні. Вона у нас, на жаль, присутня, її треба виявляти, такі факти встановлювати, прибирати корупціонерів з влади, але від цього це не впливає на об'єм постачання зброї, фінансів і так далі. Сьогодні для західного світу Україна є просто умовою виживання західного світу. Якщо виживе Україна, західний світ виживе. Якщо впаде Україна, то звісно, що ну, західному світу буде дуже непросто вберегтися в тих ну, рамках, межах, яких вони існують сьогодні. Я говорю зараз про колективний захід. Бо все-таки російські щупальці, вони заходять всюди. І надалі буде заходити. Тому Україна просто повинна стати, і для них це абсолютно є розумінням, таким бар'єром, щитом від російської агресії. На жаль, географічно ми так розташовані. Тому що стосується цих скандалів, як на мене, це нормальна історія, в тому плані, що вони виявлені і покарані винні. Звісно, що у багатьох українців є запитання щодо рівня відповідальності за ці корупційні діяння. Наприклад, вони ставлять запитання, чому не звільнений міністр, чому не звільнений там глава уряду, або інші там високопосадовці, які безпосередньо відповідають за призначення кадрів і так далі. Ну, я думаю, що це питання часу. Відтак, тут ще раз хочу всіх заспокоїти. Все буде. От сьогодні дуже цікавий факт з'явився, коли багато засобів масової інформації повідомляють про те, що нібито Білий Дім, зокрема, президент Джо Байден сказав, що літаків F-15, F-16 не буде. І Джон Кірбі, це радник Нацбезпеки, також підтвердив. Але там питання, як він це сказав? Як він це сказав? Так, по-друге, так. Я не випадково згадую цей інститут, те, що він працює, будуть ухвалені відповідні рішення, полетять голови, а літаки прилетять. Все буде нормально. І ще одна тема скандальна, яку хотів би з вами обговорити, це оцей скандал навколо МОК, який хоче повернути російських і білоруських спортсменів на Олімпіаду. Дуже багато зараз про це говорять, і президент постійно наголошує на цьому. Що такого Росія зробила МОКу, що МОК так затято захищає росіян і тягне їх на цю Олімпіаду? І що ми можемо з цим зробити? Як протидіяти цьому? Я думаю, що методика або методи, якими працює російська пропаганда в усьому світі, залишаються однаковими. Це гроші. Гроші, гроші і ще раз гроші. Фінансування. І навіть в законний спосіб буде означати, що будуть лобіюватися інтереси росіян. В цій частині ну, МОК не став винятком, на превеликий жаль. Це моя особиста думка. Тобто це схожа історія, як з ПАРЄ була свого часу? Ну, звичайно, ПАРЄ, ООН і так далі. Це ж ну, фінансування структур відбувається на абсолютно незаконних підставах. Ми можемо профінансувати вам 1 мільярд, можемо 2 мільярди, можемо 5. Ну, а ви далі функціонуєте. Але умовою є ось таке лобіювання. Проблема заключається в тому, що керівництво МОКу, воно не в Україні. Це проблема і для них щастя. Проблема для нас, тому що вони не розуміють фатальності цієї війни, яка зараз відбувається в Україні, всіх цих терористичних актів, які вчиняє Росія по відношенню до українців, мирних громадян. І вони вважають, що окей, там типу спорт поза політикою. Після 24 лютого, навіть раніше, після 20 лютого 2014 року, питання поза політикою щось завершилося. Це треба просто всім усвідомити. Для цього треба приїхати в Бучу, Бородянку подивитися. В Харків, Дніпро, на будинок, який був знищений. Просто люди сиділи вдома, пили чай і все. І тоді буде абсолютно зрозуміло, президент чому... Президент пропонував таке Томасу так. Баху. І тоді буде зрозумілим, чому це не можна робити. А Росія робить свою справу, тому тут ніякого винятку нема. Скільки ми з вами вели дискусію, я маю зараз образно, що необхідно закрити Russia Today у Європі, необхідно закрити інші телеканали російські, які пропагують і брешуть постійно в західних ЗМІ. Лише нині це робиться. І це є велика проблема. Тому я маю надію, що надалі буде простіше. І оце всю історію неприємно змог, ми просто повинні пережити. Але я думаю, що ми дотиснемо і там росіян не буде. Якщо не дотиснемо, то чи варто нам бойкотувати цю Олімпіаду, як думаєте?
Та ні, просто з ними треба на одному гектарі, вибачте, не сідати. Але ж доведеться змагатися з російськими спортсменами. Послухайте, я думаю, що ми знайдемо методи показати свою неприязнь до цих росіян. Знайдемо. Зараз у Польщі заявляють, що вони разом з Великою Британією можуть сформувати таку своєрідну коаліцію, щоб не допустити участі росіян в цій Олімпіаді. Хто може, на вашу думку, увійти в цю коаліцію і наскільки впливові це може бути? Я думаю, якщо це питання не буде сходити із порядку денного засобу масової інформації, до речі, дуже дякую, що ви її піднімаєте, це взагалі класно, то ми отримаємо Рамштайн спортивний 2, скажімо так. А чому б і ні? Ми, наприклад, коли проти саме такого намагання Росії до участі в Олімпіаді об'єднається купа країн, да, і тоді можна сказати, а ми взагалі не будемо приймати, да, участі в цій Олімпіаді. Всі країни відмовляться. Я, звісно, ідеалізую ситуацію, але разом із тим можна пробувати. А все ж таки, якщо ми будемо відмовлятися, хто ще може з нами піти реально? Ну, там були чутки, в Данії були якісь заяви, але так дуже обережно я з цього приводу. Не випадково вам щойно навів приклад Рамштайну. Коли ми дуже обережно підходили до питання, хто може поставити Україні зброю, да, і доєднатися до цього процесу. Але на сьогоднішній день, коли проведено 8 засідань його, то там вже налічиться півсотні країн. Це дуже багато. Навіть ті, хто ще вчора там думав, та ні, ми будемо там думати. Наприклад, от мене зараз вражає просто Еммануель Макрон. Він уже перший, ніж Джо Байден, говорить про передачу танків, літаків, буквально от очікуємо. Та він взагалі сказав, що забороненої зброї не існує наразі. Ну, це той Макрон, який постійно толерував Путіну і говорив про те, що ми всі повинні сісти за перемовин. Тому я не виключаю, ще раз говорю, в розширення списку до формату Рамштайну, і це буде спортивний Рамштайн, коли всі забойкотують, так, розумієте? Бо коли ми одні будемо, то, звісно, боротися треба по-іншому, виходити з ситуації. А чи очолять Сполучені Штати? Ну, дивлячись, як будуть ставити запитання Джо Байдену, треба, щоб гарно чув його, так, не так, як про літаки 15-16. Можливо, я чують. Я сподіваюся, що Байден прийме правильне рішення. І, власне, я вам дякую за цю розмову. Наш час в ефірі завершився. Я нагадую глядачам, що це був